Сьогодні, дорогі друзі, хочу поговорити про 25 грудня. В цей день християни відзначають свято Різдва Христового. Так, я не помилився, коли сказав 25, адже детально розглянувши календар як католиків, так і православних, ми побачимо цифру 25. Та все ж святкують вони це свято окремо. Чому? Тому що різні календарі – Григоріанський, сучасний, та Юліанський, старий – покладені в основу церковного життя. Здавалося б, що ж тут страшного, коли б усі християни об'єдналися б та святкували б одне з величних свят в один день? Звісно, нічого. Та, як кажуть, усе криється в деяких деталях, про які сьогодні мало хто каже, а я намагатимусь коротко вам про це розповісти. Розпочнемо з того, що православних закликають просто перейти на Григоріанський календар, щоб святкувати разом з усім світом Різдво Христове. І все начебто, більше нічого. Та чи справді воно так? Думаю, ні. Адже всі знають, що найважливіше свято християн – це не Різдво Христове, а Пасха – Христове Воскресіння. І ось тут проблема. Правило 7 святих апостолів чітко говорить про заборону святкувати Пасху разом з іудеями. В той час, коли православна церква неухильно дотримується цього правила, католицька допускає святкування Пасхи разом, а то і раніше єврейської. Визнати помилку свого папи Григорія та в цілому своєї церкви вони не можуть, адже папа апріорі святий. Тому залишається переконати всіх інших святкувати з ними. А оскільки прямо про це сказати вони не можуть, то направили всі свої сили, щоб переконати всіх інших, незгідних з ними, святкувати разом Різдво. Щоб не бути голослівним, надаю вам порівняльну таблицю з датами святкувань єврейської, католицької та православної Пасхи. Як ми бачимо, іноді католицька Пасха співпадає з православною, та мінімум раз на 5 років, а то і менше попадає разом з єврейською або раніше, що заборонено 7 апостольським правилом. Ряд православних церков, які перейшли на Григоріанський календар, Пасху святкують по-старому, адже розуміють відповідальність за порушення апостольських правил. Сьогодні їхній церковний календар має назву «Новоюліанський». Тобто такий собі гібрид – перехідні свята за Юліанським календарем, а ті, що фіксовані, за Григоріанським, сучасним. Це, звісно, право кожного. Та чи не виглядає це трішки, як мінімум, нелогічно? Ми ж з вами маємо чітко розуміти, що насправді криється за календарною реформою і яку роль вона відіграє у житті християн. А порушення правил, як і порушення законів цивільних, тягне за собою відповідальність. Будьте розсудливими, дорогі брати та сестри.